мовчки під чорними парасольками. Вчора миколаївці долучились до загальноєвропейської акції. У Миколаєві відремонтують Аляутський міст. На годиннику 8 ранку в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Вчора українці в різних містах долучились до відзначення Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. У Миколаєві відбулася акція «Хода за свободу» – мовчазний протест. Учасники акції почали збиратись на розі проспекту Центрального та вулиці Соборної. Серед тих, хто збирається йти мовчазною ходою – студент Микита Перевознюк. На акцію прийшов із друзями. Каже, проблема є і про неї треба говорити. Це мене особисто не торкнулося, але мені дуже знайома ця тема, тому що багато моїх знайомі, вони зараз дуже шукають роботу, працю у інших містах і інших країнах навіть. І вони навіть не знають, що таке робочий контракт, як це взагалі треба все робити. І тому люди повинні знати про це. Люди повинні знати, що це не все так добре, як здається, на перший план. І що є така проблема, як рабство, навіть робоче. В руках у учасників акції чорні парасольки. Їх використовують, щоб привернути увагу до акції. Нам не все одно те, що відбувається в нашій країні. Нам не все одно, що відбувається в нашій країні. І саме те, що зараз є велика проблема з рабством в Україні. Є 4 види рабства, і ми прийшли у підтримку цього, що ми проти цього. Щоб влада наша боролася з цим, не робили щонебудь проти цього. Акцію організували Департамент соціального захисту і волонтерська організація А21. Насправді зараз це дуже актуально, тому що у світі від 27 до 40 мільйонів людей, які потерпають від цього. Тобто являються рабами, скажімо так, незалежно від в якій сфері. Тобто трудова експлуатація чи інші види експлуатації. У нас в Україні це також дуже велика кількість людей, приблизно 230 тисяч. Це явище дуже розповсюджене на території Миколаївської області. На цей час в Миколаївській області 37 осіб мають статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Цього року з цих 37 осіб встановлено статус 14 особам. Це дуже великий показник, якщо брати по всій Україні. Загалом по Україні цього року встановлено статус 141 особі. Учасники акції «Хода за свободу» шикуються у колони, попереду люди із парасольками. Рушають Соборною. Мовчазною ходою близько 200 осіб пройшли до площі Соборної і повернулись до Каштанового скверу, де акція закінчилась. Працівники соціальних служб роздавали городянам інформаційні листівки. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва привезли 2 нових понтона для Аляутського моста. Вони замінять аварійні, з яких регулярно відкачують воду, для підтримки стабільної роботи переправи на півострів Аляуди. Про це повідомляють співробітники комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг». Прибуття понтонів – це перший етап, пов'язаний з ремонтом мосту. Наступний етап – це підготовка ґрунту на дні річки. Тільки після очищення дна можна буде встановити нові понтони і забезпечити роботу переправи, підкреслюють на підприємстві. І на цьому я передаю слово своїм колегам Тетяні Макушевій та Олені Клепі у ранковій студії. Не перемикайтесь.